Усі виборчі дільниці Виноградівського виборчого округу номер 73 розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Станом на 11 годину ранку волевиявлення здійснили 10 299 громадян. Хочеться, щоб щось змінилося, можна нарешті на цій Україні. Хочеться, щоб було щось краще. З самого ранку у виборчих дільницях Берегова черги. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. То доля України вирішується. Треба буде думати про майбутнє дітей своїх. Добрих 70-80% налаштовані позитивно, тобто не байдуже, яка у нас тепер знаходиться ситуація в Україні. І, на мою думку, десь 70-80% у нас якби вболівають за долю нашої країни. Голова дільничної виборчої комісії в місті Берегово каже, лише у них зареєстровано 1902 людини. Оцінюючи активність громадян, сподівається, проголосувати прийдуть усі. Ну, спочатку відкриття дільниці вже приходили люди з 8-ї години Києва, приходили активно люди. І ось весь час приходять. Виноградівці також доволі активні. За словами місцевих жителів, якщо раніше вони могли дозволити собі пропустити голосування, то цього року про подібне навіть не думали. На сьогоднішній день треба зробити цей вибір, тому що держава знаходиться в такій ситуації, що треба зробити свій вибір і правильно зробити вибір. Люди підуть голосувати. Я надіюся, що кожен розуміє, що зараз від нас залежить наше майбутнє. І треба йти голосувати і робити правильний вибір. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Виноградів, жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Ситуацію контролюють як члени комісії, так і спостерігачі. Навідувалися до дільниці представники міжнародної урядової організації ОБСЄ. Вибори у нас розпочалися своєчасно, без порушень, без ніяких зауважень. По списку виборців у нас є 2302 виборці, наша дільниця велика. Виборчий процес контролюється як зі сторони наших представників, спостерігачів, від кандидатів, так само і від організації представників ОБСЄ. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом.